Шоу «Мир чи війна» ми продовжуємо в цій студії обговорювати ситуацію на сході нашої країни і шукати, принаймні, тут відповіді на питання, як політично врегулювати цю ситуацію, що склалася нині. Ось цими запитаннями ми звертаємось до наших гостей. Ще раз нагадую, що ми можемо вступати в дискусію, в полеміку, дискутувати між собою. Це абсолютно нормально, ми цього прагнемо абсолютно, але не переходити рамки, так? Пане Качура, Олександр Качура з нами, нардеп від «Слуг народу». Пане Олександре, як ви оцінюєте поточну ситуацію, яка склалася на кордоні? Як ви оцінюєте політичну ситуацію, яка склалася, зокрема, в рамках Україна, Росія, Німеччина, Франція? І найголовніше запитання, що потрібно зробити, щоб це вирішити? Знаете, во-первых, хотелось бы сказать то, что не нужно украинским политикам никому бояться врага называть врагом. Потому что если это враг, это если Россия аннексировала территорию Украины, надо об этом открыто говорить. Потому что наша консолидированная позиция каждой политической партии приведет в дальнейшем к миру. Если у нас внутри происходит какая-то разногласия, мы не можем называть страну агрессором, либо кто-то называет, кто-то говорит по ту сторону какую-то линию разграничения, не называет своими словами и своими именами то, что происходит, это неправильно. То, что происходит, это шантаж России, всего мирового сообщества, потому что они хотят, чтобы она, знаете, задрожали коленки, что она так страшно стала, и они тогда, диктуя свои условия, они добились этого, и мы пошли на какие-то компромиссы, которые на самом деле компромиссы не являются. По поводу Минских соглашений хотелось бы сказать, здесь, наверное, нужно такой пример очень простой навести. Вот у нас есть квартира. Одну из комнат заняли бандиты. Конечно же, мы хотим вернуть эту комнату, там, где сейчас проживают бандиты, чтобы наша семья жила. Но в этих договоренностях прописано то, что в этой комнате она-то станет вашей, но там останутся жить чужие люди, бандиты. Поэтому вы идите на эти все соглашения, договаривайтесь, но все останется так, как и было фактически. Поэтому однозначно Минские соглашения нужно выполнять, но они не являются догмой. Их нужно изменять. Сначала безопасность, сначала границы под контроль, и потом только выборы. Те договоренности, которые были, они были ошибочными. Мне кажется, Петр Алексеевич понес свое наказание, наверное, политическое. Мне кажется, нужно и юридическую оценку тем всем процессам дать. Нам потребны новые новости. По поводу нормандского формата, по поводу того, что сейчас происходит. Подписал Зеленский этот коммюнике. Это очень сложное запитание. Со всеми Минскими угодами. Главнокомандующий Украины. Смотрите, в нормандском формате были договоренности. О чем можно говорить, если не выполняются гуманитарные вопросы? Зеленский подписал в Париже коммюнике. Можно, пожалуйста? Да, так я об этом говорю. Подписал. Там есть первые пункты гуманитарные. Это вопрос Красного Креста допуска военнопленным. Не допускает Россия. Это вопрос по строительству новых контрольно-пропускных пунктов. Россия не выполняет. Мне кажется, лично это моя такая оценка, то, что происходит. Так это можно так охарактеризовать. Россия сейчас создает видимость, вот, как говорят, брязканье оружием на границе с Украиной, потому что видит, что Украина продвигается в вопросе мира, но следующим вопросом будет Крым, возврат Крыма. И Россия делает все для того, чтобы сорвать мирный процесс. И мы, кстати, видели недавно вот перехват пленок, когда четко дают указания из Российской Федерации, четко дают указания бить по так называемым всем республика ДНРовцам по своим позициям, для того, чтобы создать провокацию и картинку для мира, но Украина не поддается на эти провокации. Да. Почула ваша позиция, пане Микола. От перше, президент сказав про загострення і сказав про те, в якій ситуації опинилися наші Збройні Сили. У нас з паном Олександром є колега, депутат-мажоритарник, пан Мороз, округ якого якраз знаходиться на лінії розмежування. І він дуже часто розповідає нам, як потерпають люди, які проживають на цих територіях, і як вони фактично залишені владою взагалі без будь-якого піклування і будь-якої допомоги. До речі, я скажу, і всі повинні розуміти, що по ту сторону лінії розмежування, ви кажете, не можна говорити, живуть наші люди і наші громадяни. Коли ми говоримо про Мінські угоди є певним переліком дій, і вони мають порядковість цих дій. Коли говорять, що поверніть нам кордон, а потім все інше, це можуть бути якісь інші угоди, але не Мінські. Для того, щоб є два варіанти розвитку подій. Чи виконувати Мінські угоди, чи розвивати бойові дії. Третього варіанту на сьогоднішній день, про це говорить і Німеччина, і Франція, і Сполучені Штати Америки. Так, вони не догма. Ви абсолютно праві, пан Олександр. Але для того, щоб вони були не догмою, повинна інша сторона, про яку ви кажете, що не можна говорити таке словосполучення, повинна з цим погодитись, що вони погоджуються змінити Мінські угоди. Якщо вони не погоджуються,
ви добре розумієте, якщо говорити про безпекову складову, що таке безпекова складова? Безпекова складова – це перестати стріляти. Перестати стріляти, у нас був режим припинення вогню. Був обмін полоненими. Коли дві протиборчі сторони, дуже серйозно озброєні, стоять одна проти іншої, десь на відстані 300 метрів, і ця відстань розташовується безпосередньо у середині міста Донецька, тому що аеропорт міста Донецька, якщо їхати до центра міста, 10-15 хвилин, якщо ви були в Донецьку колись. Ми вже зайшли, дивіться. Ви розумієте ризики, якщо не виконувати, якщо там після безпекової складової, після того перестати стріляти, там іде амністія тих, хто не скоїв важких злочинів, там іде оголошення виборів, і після того повернення нам... Що зараз потрібно зробити, пане Микола? Пане Микола і пане Романе, я перепрошую. Питання було в тому, що зараз треба зробити. Що потрібно зробити? Ми повинні ще розуміти. Потрібно пану Кравчуку. Коли пан Кравчук, як представник в тристоронній контактній групі, називає хазяїв майданчику, власників майданчику, білорусів, холоями Російської Федерації, я вважаю, що це не додає мінському процесу нормального формату. Коли пан Резніков каже, що ми не поїдемо до Мінська, тому що це ненормальний майданчик, на тлі загострення ситуації, а де ж ми тоді у нас будуть перемовини, якщо немає Мінську? Якщо, скажімо, і росіяни, і представники цих територій скажуть, що вони готові їхати в Польщу, готові їхати в Женеву, поїхали. Але якщо вони скажуть, що ні, де ми будемо перемовлятися? Все закрито. Пане Романе, зафіксували. У нас зараз включення буде, потім ви продовжите, обіцяю. Вибачте, пане Романе, надайте слово мої співведучі. Пане Микола, пане Романе, вибачте. У нас зараз на прямому зв'язку чекає можливості включитися і розказати про те, що відбувається на фронті наш воєнкор. Він зараз працює о півночі. Так, у такий час і готовий нам розказати, власне, що зараз. Руслане, я тебе вітаю. Ти там вже другий тиждень, здається, на лінії. Працюєш. Розкажи, яка ситуація? Катя, вітаю. Вчора під Маріуполем загинув ще один український військовий. На жаль, ситуація зараз така, що ми майже щодня втрачаємо військовослужбовців. Тобто йде певне загострення, бойовики переміщують техніку, але поки що це не виходить за рамки чогось екстраординарного. Так, це загострення, але в межах оцієї позиційної війни, коли всі лишаються на своїх позиціях, лінія фронту не змінюється. Звісно, що всі ці російські маневри, вони визивають певну реакцію української армії. Наша важка техніка залишається за лінією відведення, тобто за 25 кілометрів від лінії фронту, але кожного дня відпрацьовує можливі сценарії відбиття атаки чи вторгнення, в тому числі і з напрямка Азовського моря та Криму. Руслане, скажи, чи вдалося тобі поспілкуватися з жителями, з українцями, які живуть на прифронтових територіях? Можливо, що вони кажуть про можливе загострення, можливо, ти їх страхи чи емоції чув? Так, весь цей тиждень ми спілкувалися з людьми, які живуть майже на лінії фронту. Більшість цих людей – це люди літні, люди, яким просто нікуди тікати. І для них це дуже страшне випробування, адже вони пам'ятають, як вони в 14-му, в 15-му роках місяцями жили у підвалах. І вони також розуміють, що якщо зараз повернеться велика війна, вони нікому не потрібні, і бігти їм просто нікуди. Така безвихідь. Я пропоную почути про їхнє становище з їх же вустів. Я 2 роки з лишнім, або 3 просиділа в підвалі, бо я житель цього дому. Я буду сидіти в підвалі. Накроють, значить накроють. Свою могилу я не перескочу, в чужу не вскочу. Їхати мені нікуди, ніхто нікому нігде не нужен, і ситуація кругом, по-моєму, не дуже хороша, плюс корона. Поговорюють за це постійно, страшновато, звісно. Боїмося, тому що таке пережили. Це не від нас, мабуть, залежить. Це від воєнних все залежить. Та щоб війни просто не було. Бомбоубежища теж у нас тут немає.
в основном в погребе, если сильное такое. Ну і ці люди запрошують політиків, зокрема тих людей, що знаходяться в студії, приїхати до них на декілька діб, пожити на передовій, щоб зрозуміти, от як це. І вони просять політиків все ж таки зробити все можливе, щоб не допустити повернення великої війни. Очень даже боимся. Ну, от нас же это не зависит. То там же ж сидят товарищи, ну, договаривайтесь как-нибудь. Ну, как-нибудь уже, ну, сколько ж можно колотить нас? Вот этих вот, тут пять коллег, которые мы живем, нам нет покоя ни дня, ни ночи. Я не могу сесть вот так в окошко посмотреть, с чашкой чая посидеть, потому что страх нахлынывает постоянно. Да, Руслане, я дякую тобі за пряме включення. Так, да, почуло людей, це просто мурашки почуло, да, від того, що люди від того, з чим люди живуть кожного дня. Ми дякуємо тобі, що ти знайшов можливість поспілкуватися з нами. Так, до пана Тараса, давайте звернемось. Пане Тарасе, ну, те, що ми щойно почули, коли люди, прості люди, мешканці так, цього регіону, кажуть про те, що нам абсолютно все одно, що ви там робите, домовляйтесь як завгодно, але щоб у нас тут був мир, щоб не стріляли, щоб ми не ховалися по підвалах, в погребі там, і так далі, і тому подібне. Тобто, як це буде відбуватися, їх абсолютно не цікавить. І вони мають на це право, так, вимагати цього. Вони хочуть миру. Як його можна забезпечити? Чи почують політики з високих кабінетів ось цих людей? Ну, дивіться, звичайно, що люди бояться. Вони бояться за своє життя. Вони хочуть повернення в той стан, коли вони жили там до 14-го року. Але ми повинні розуміти, що я б не так благодушно ставився до того, що відбувається навколо України. Тому що українці достатньо, знаєте, і досі живуть в такому рожевому світі, думаючи, що хтось от навколо всіх нас хочуть нам добра. Там, да? У нас тільки одна Росія зла. Там, да? А от європейці, вони такі у нас гарні і хороші, вони хочуть нам тільки добра. Або американці. Я б дуже обережно до цього ставився. З однієї причини, тому що кожен в цьому світі переслідує власний національний інтерес. Безумовно. Да? І для Європи пріоритетом завжди буде Російська Федерація, і вони будуть через нас дивитися через, перше, через призму Російської Федерації. У них і товарообіг великий, і так далі. Там, да? На жаль, після розмови, це загострення почалося після розмови з паном Макроном і пані Меркель, окремо Путіна, і обговорювалась Україна в тому числі. Тому я не виключаю, що можливість якісь були домовленості, про які нам не говориться. Там, тому що на словах вони, знаєте, все розповідають, як у нас красиво, там, да, Європа і так далі. А насправді не так би так благодушно, як тому що все ж таки пан Тейлеран, який був великим дипломатом, він сказав, що кожен дипломат повинен говорити, імпровізувати, коли говорить, але дуже уважно думати, про що він буде мовчати. Так от, європейці дуже уважно думають, про що ви насправді мовчаєте. З мінськими домовленостями, там, да, ми повинні розуміти, що для європейців це документ. Там, да, в будь-якому разі вони про це говорять. Тобто ви повинні розуміти, що є хижак, є Російська Федерація, вона нікуди не поділася. Там, да. Вони сильні, ядерна держава. Там, да? Тобто, якщо проблема, а для європейців ми є проблемою, чому? Тому що даємо можливості спокійно спілкуватися з Російською Федерацією. Якщо проблема не вирішується так, тому проблема буде вирішуватися по-іншому. Ну, і я, на жаль, я так би спокійно дивився, що відбувається на наших кордонах. Чому? Тому що якщо не факт, що ми очікуємо, наприклад, старий формат війни, який можливий, коли там сухопутні сили і так далі. А хто вам сказав, що так буде там, да? А раптом Російська Федерація буде застосовувати там, да, і удари і по наших аеродромах, і подавлення нашого ПВО і так далі. І у мене тоді питання до наших шановних вже американських союзників. Шановні, ось ви так говорите, що ви так нас підтримуєте. Скажіть, будь ласка, а чому в дійсності ви так благодушно поставили, що Російська Федерація змогла включити Крим в свій склад? Тому що вона могла і не включити в свій склад. А і де тоді допомога реальна? Так, да, де гроші, де військова допомога в такому разі? Чому інтерес Сполучених Штатів Америки? Там, да. Так, моїх інтерес там смикати Російську Федерацію і так далі. Стосовно Білорусі, там, да. А чому ми не можемо поїхати в Білорусь?
А тому, що ми не визнаємо пана Лукашенка в якості президента. Там, да? А я хочу нагадати нещодавну історію. Коли наші великі союзнички, вона по інших слів немає, європейці, американці в 2014 році наклали ембарго на постачання зброї в Україну, тримали до 2017 року, Білорусь, якого ми зараз називаємо, з яким у нас кордон 1000 кілометрів, постачала нам все, що потрібно, в тому числі по військовій лінії. А потім ми думаємо, тому що треба бути не емоційно ставитися, думати про свої суб'єктності, свій інтерес. І коли ми з Білорусі посварилися, це було дуже-дуже неправильно. Почув. Тепер у нас є ворог і там. Пане Олександре, тягнув руку. Я хотів би два слова сказати по поводу того, що вроді би за спиною України щось обсуждали. Ну, це абсолютно неправда, тому що якщо ссилатися на перший істочник, об этом сказав прес-секретар президента Російської Федерації Пісков, потому что обсуждался вопрос экономики, обсуждался вопрос ковида, и потом обсуждался вопрос тоже мира в Украине. Так это же заслуга, наверное, власти Украины, что даже если Украина не присутствует, этот вопрос тоже поднимается. Значит, Украина кричит и говорит о том, что сейчас эта проблема происходит. А чему бы краще с Украиной не справиться? А чему бы с Украиной это питание не поднимать? Возможно, потому что это был не основной предмет встречи. Это я разумею. По поводу Минских соглашений. Посмотрите, есть мировой опыт. Во всех странах, которых сначала проходили выборы, а потом брали под контроль границы, была эскалация опять конфликта, и это приводило еще к большим потерям и среди мирного и военного населения. Поэтому, если вы говорите, надо изучить опыт сначала, перед тем, как предлагать, потому что это невозможно. Это ни к чему не приведет. Я вам целую справку дам. Есть огромное количество уже ситуаций, когда тоже проходило то же самое. По поводу... Можно один пример какой-то, Александр? Дайте пример. 30 лет они воевали. Вы в продолжение своего разговора. Скажите, где такие примеры? Можно, да. Так вот, по поводу партнеров. Ну, знаете, когда вот бывает один... какой-то ученик бьет другого, да, потому что он вредный, он как плохо себя ведет. И это может надоесть всем, и они дадут сдачу вместе. Потому что мне кажется, что сейчас это как раз вопрос не только безопасности Украины, ощущение, а Европы в целом, всего европейского континента. Почули, поэтому я уверен, что та поддержка, которую сейчас высказали и Соединенные Штаты Америки, и Европа, она не только на словах, она будет и поддержкой настоящей. Дякую. Мало часу, далее конфликта. У нас будет реклама, вибачте, давайте дамо змогу відреагувати пану Качну. Але ми не дали слово. Ми надамо слово, пані Ірино, вибачте. Але, ну, баланс. Влада, опозиція. Зараз опозиція. Давайте пан Качний, потом у нас реклама буде і пані Ірино. Я думаю, что нам надо перейти от этих детских примеров к более серьезным каким-то разговорам. Смотрите, у нас же два сегодня вопроса стоит на весах. Это Северный поток, будет он или не будет. И второй вопрос, проект Украина, состоится для Америки или нет. Вот это два вопроса, которые для американцев сейчас самые ключевые. Два пакета санкций, которые сейчас подготовили американцы по Северному потоку. Один касается физлиц, другой касается предприятий, которые участвуют в этом процессе. Для россиян это знак. Они сегодня усиливают этот кейс, поднимают градус для того, чтобы ввести какой-то понятный переговорный процесс. Если американцы не дадут Северному потоку сбыться, а это для американцев очень важно, важнее, чем проект Украина. Почему? Потому что если Германия срастится с Россией на десятки лет по хапу, который будет продавать газ по всей Европе, это Германия и Россия становятся ключевыми партнерами. И вы должны для себя понимать, что если это состоится, то Америка теряет вот эту экономический вплыв на все, практически на весь Евросоюз. Второй вопрос. Ну, что происходить будет с Российской Федерацией, если она поймет, что Северный поток ей не достроить? Она пойдет дальше исключать ситуацию, в которой она сейчас не вмешивается, стоит практически нейтрально, но нагнетает. И тогда мы можем ждать любые ситуации, которые могут тут происходить. Уже не будет сдерживания для них никакого. У них есть вопрос. Воды в Крыму? Ее нет. Сельское хозяйство остановлено. По 2 часа в день дают воду. Им нужно эту ситуацию решать? Нужно. Что мы делаем? Мы делаем блокаду и строим сегодня дамбу. Для того, чтобы они более еще агрессивнее к этому всему относились. Дальше мы вопрос задаем. Что происходит на Черном море? Мы слышим о том, и все понимают, что Великобритания уже объявила в своей военной доктрине расширение своего присутствия на Черном море. И строится база в Очакове, которая, если она будет построена, оттуда вкладываться будет около 3 миллиардов денег, которая будет, о чем эта база говорит? О том, что уже Крым обстреливается за 2 секунды. Поэтому мы должны понимать, если мы это даем и мы это делаем, значит, мы, наверное, кого-то напрягаем,
Или мы хотим о чем-то говорить? Вот вы сейчас сказали, Александр, с таким, знаете, таким потужным таким надрывом, о том, что нам нужно в обязательном порядке сначала сделать границу, а потом, да мы не против, давайте так сделаем. Но подпишите этот документ со всеми. А мы не против підписувати документ, на рекламу, пане Олександре. Ми продовжуємо. І пані Ірина матиме слово першою. Почнемо, обіцяю. Далі реклама, повертаємося незабаром.